после драки в доме Николай выбежал из двора через калитку и побежал к соседу стучаться, просить о помощи. Получается, там он и умер впоследствии. Життя 28-річного Миколи трагічно обірвалося в ніч проти 14 липня. Чоловіка зарізали у власному будинку. Після боротьби за своє життя йому вдалося дістатися з сусідського подвір'я. Та, на жаль, швидкої він не дочекався. Після страшної ночі минув місяць, а підозрюваного у вбивстві досі шукають. 17-річний хлопець, що він, можливо, був причетний до смерті Миколи, зник одразу після цього вечора. Ні грошей, ні речей із собою не прихопив. Навіть телефон залишився на своєму місці. Парубок був племінником вбитого. Друг Миколи каже, що стосунки у родичів були добрими. Ну, ми не знаємо точно, що відбувалося. До цього у них були хороші взаємовідносини в сім'ї, і вони з Богданом ніколи не ссорились. Тобто в самих хороших відносинах вони були іменно з племінник, з дядей. Єдина мета тих, хто шукає Богдана – встановити правду, бо якогось пояснення такого вчинку у близьких просто немає. Зараз він підозрюваний у вбивстві, і переховувати його незаконно. Пока все ищут Богдана, развешивают друзья объявления по городу. Мы не знаем, где он может быть. Возможно, он боится, что у Коли было очень много друзей. Возможно, он боится, что друзья учинят там над ним какую-то расправу. Но, насколько я знаю, нет. Все хотят просто его найти, чтобы он понес наказание как бы по закону. Як зазначають представники поліції, всі необхідні слідчі дії проходять. За умисне вбивство підозрюваному може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За вчинення даного злочину встановлено особу, яка підозрюється у скоєнні цього злочину. На даний час ця особа оголошена у державний розшук. Проводяться усі необхідні оперативно-розшукові заходи по встановленню його місця знаходження. Підозрюваного звуть Богдан. На вигляд йому 17-18 років. В нього світле волосся, зріст приблизно 170 сантиметрів, худорлявої статури. Декілька місяців захоплювався бодібілдингом. Може бути з поголеною головою та носити окуляри. Родичі та правоохоронці прохають звернутися з будь-якою інформацією про місце знаходження Богдана до найближчого відділку поліції або ж за телефоном 102.